Навколо нас десятки тисяч щирих, відкритих і добрих сердець. Свідченням цьому є дбайливо спаковані тонни гуманітарної допомоги, які і вдень, і вночі перетинають державний кордон у межах Закарпатської області. Хочу розповісти вам про наших друзів із Данії, котрі вже двічі відправляли вантажі для потреби військових і цивільних у гарячих точках України. Громада міста Орхус зібрала понад 17 тонн рибних консерв, продукцією якої славиться ця країна. Щиро вдячні всім, хто долучився до збору допомоги. Українці не забудуть вашої щирості. Відповідно до потреб розподілили цей вантаж між різними регіонами, де його отримають вже найближчим часом, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.